Зрадниця України Ані Лорак, яка навіть після повномасштабного вторгнення не змінила своєї політичної позиції, уже не потрібна навіть в Росії. Співачка вирушила до Узбекистану після того, як її концерти масово почали скасовувати на території країни терористки. Артисті тепер не дають заробити на кривавих рублях, тому зірка почала поневірятися світом у пошуках грошей. За заявами російських ЗМІ, концерт Лорак заплановано на 28 травня у Ташкенті. Нагадаємо, що наприкінці березня концерти Лорак почали масово скасовувати в російських Краснодарі, Воронежі та Ростові. Співачку підозрюють в передачі коштів для ЗСУ, спираючись на слова артистки та її українське коріння. Утім, сама Лорак це заперечує. Вона заявила, що від неї допомога може надходити тільки у вигляді гуманітарки, а не засобів для озброєнь. Очевидно, що тепер вона не потрібна ані в Україні, ані в Росії.